Ми бачимо, що сьогодні тут головні питання, які звучать, це повернення російської делегації в обмін на гроші. Тобто принципами торгують, тому що треба гроші. Це показує, що виключно власні інтереси переслідують. Прагматично, цинічно, жорстко. Українці повинні діяти так само. Менше слухати, що нам говорять із-за кордонів, робити те, що вигідно для нашої країни, для відновлення економіки, для підвищення добробуту українських сімей. Заборона вивезення сировини з України, припинити перетворювати Україну на сировинну колонію, тому що нам розказують про принципи, а самі рахують гроші. Ми так само жорстко, прагматично повинні відстоювати виключно національні інтереси України. Одне із глобальних питань, яке тут буде розглядатися, це фактично зняття російської блокади в районі Азовського і Чорного морів, внаслідок чого припинено судноплавство, внаслідок чого страждають, упав різко товарообіг у портах Маріуполя, Бердянська. Люди, портовики по 4 дня на день працюють. Металургійні підприємства не можуть ні привезти, ні вивезти продукції. Моє ключове завдання – це домогтися, щоб було прийнято рішення, які дозволять стабілізувати ситуацію з судноплавством в Азовському Чорному морі, встановити міжнародний контроль над Керченською протокою для того, щоб зняти блокаду російського Азова, відновити судноплавство, стабілізувати роботу портів і підприємств Маріуполя, Бердянська і всього Приазов'я. Інше ключове питання, яке розглядатиметься, до речі, сьогодні, це вплив медіа на вільні вибори. На жаль, в Україні сьогодні 7 великі проблеми. Ми бачимо, як влада формує сітки, мережу для того, щоб фальсифікувати вибори. По тисячі гривень роздають людям, якісь угоди там укладають і обіцяють, що якщо проголосують за кандидатів від влади, значить отримають по 1000 гривень. Тому, коли нам брешуть, що нема грошей на зарплати, на пенсії, на підкуп виборців є по 1000 гривень, он де ресурси, припинить займатися корупцією, припинить займатися підкупом і дати людям на підвищення зарплат, на підвищення пенсій, щоб не тримати людей жебраками, щоб вони не рахували ті нещасні копійки, за що заплатить у першу чергу, за комуналку чи за ліки. Сьогоднішня політика влади фактично не залишає українцям альтернативи. Або заплати за комуналку і помирай від того, що нема грошей на ліки, або заплати за дорогі ліки і помирай у холодній квартирі, без куска хліба. Ми пропонуємо іншу альтернативу. Це чесні вибори, щоб не підкуповувати виборців. І щоб навпаки проводити таку політику підвищення зарплат, підвищення пенсії, відновлення, щоб люди нормально жили, щоб людей за жебраків не тримали. Тому що коли люди бідні, яка буде влада? Де візьметься чесна влада з бідними людьми? А українцям треба чесна влада, а не корумпована, яка забирає в них майбутнє, яка забирає роботу в людей, яка забирає нормальне життя, нормальну пенсію, нормальну зарплату і головне виштовхує нашу молоді з країни. Тому що через цю грабіжницьку політику ніхто не бачить майбутнього в рідній країні. І їдуть, шукають по Європах майбутнє. Подивіться, що тут. Сьогодні ми дивимося на це ПАРЄ. У мене перед очима Ліга націй початку 20 століття, яка так само здала Європу Гітлеру і закривала очі на потуранні агресії. Сьогодні вони так само роблять вигляд, що нічого не відбувається і рахують тільки гроші. Причому рахують наші гроші. Зараз уряд почав принизливу процедуру фактично відмови від мораторію на вивезення необробленого лісу кругляку з України. Це мільярдні втрати для українського бюджету, це закриття сотень підприємств по Україні і десятки тисяч людей залишаться без роботи, українців. І вимушені будуть по Польщах їздити потім шукати, де працювати. Як може влада починати приймати рішення, які забирають в українців роботу? Тому я не дам нікому рахувати наші гроші. Хочете заробляти з українцями, приводьте і ставте нові робочі місця, нові технології і давайте можливість українцям разом заробляти, а не грабувати. Сьогодні в 11:30 очікується зустріч генерального секретаря Ради Європи Торбьорна Ягланда з українською делегацією. Чого очікуєте від цієї зустрічі? Чи вдасться, на вашу думку, переконати його у тих заявах, які він робив стосовно Росії, щодо необхідності повернення Росії і щодо необхідності перерозподілити бюджет Ради Європи? І взагалі, чи буде вона в закритому режимі, чи ви вже знаєте? До речі, прикметно, що сьогодні, коли у ПАРЄ обговорюється питання свободи слова, дехто із членів української делегації від провладної частини заперечує проти того, щоб українські журналісти були на зустрічі з Генеральним секретарем Ради Європи. От вам і вся свобода слова.
Ми з'ясуємо, приходьте на цю зустріч і побачите, хто буде заперечувати. Я пропоную, щоб ця зустріч була відкрита, щоб українська преса показала українським громадянам і позицію мою під час зустрічі з Генсеком Ради Європи, і його головну позицію, щоб всі українці побачили, як нам на словах розказують, як вони дбають про те, щоб Україна була сильною, а на ділі дбають виключно про власні інтереси і про власні кишені. Саме тому провладні депутати і заперечують, провладні від України депутати, які представляють нинішню владу, і заперечують проти того, щоб ця зустріч була відкрита. Оце їхні реалії. Він на відміну від того, що вони говорять, як вони за свободу слова. Якщо ви за свободу слова, чого ви ховаєтесь? Чого ви обмежуєте роботу журналістів? Чому ви не даєте можливості українцям побачити, що там насправді відбувається? Моя під час зустрічі з Ягландом, Генсеком Ради Європи, я скажу нашу позицію, що ніякі гроші не вартують того, щоб зраджувати принципи, зраджувати українців, які борються за свободу в Європі, і зраджувати, робити те, що в підсумку знищить саму Раду Європи. Сьогодні Рада Європи через дії таких людей, як нинішній генеральний секретар, до речі, йому небагато вже залишилось, там півроку, вона фактично видихується, вона в кризі, вона в глибокій кризі. Але вона в кризі не тому, що не вистачає грошей, як про це говорить генсек ЄС Ягланд учора на засіданні ПАРЄ. А вона в кризі тому, що тут не вистачає совісті. Тут з грошима все нормально. Тут совісті не вистачає. І відповідальності за миру, відповідальності за свої дії для того, щоб був мир у Європі. Старенька Європа, на жаль, розслабилася. Розслабилась. Вони забули, що таке боротися, що таке відстоювати принципи, що таке дихати чи дивитися в очі небезпеці. За десятиліття ситого життя вони розслабились. І хай приїдуть в Україну, подивляться, як ми боремося. І тому сьогодні Україна – це фактично форпост захисту принципів, на яких створювала 70 років тому Рада Європи. І ми хочемо вдихнути в неї нове дихання. Ми хочемо дати Раді Європи оновити її, дати їй нові орієнтири, дати їй повернути мораль, повернути авторитет цій інституції, який, на жаль, вона сьогодні дуже-дуже швидкими темпами може згубити, зважаючи на такі заяви. Тому моя зустріч з Генсеком Ради Європи – зупинити їх від прірви, зупинити їх від помилок, які приведуть до втрати авторитету і до розвалу цієї потужної організації. Інструменти, механізми Ради Європи повинні використовуватися для захисту прав людини, для демократії, для верховенства права, для протистояння російській агресії, а не для того, щоб умиротворяти агресора, торгувати з ним і заробляти з ним. Чи є Верховна Рада от такої от структури, як ви зараз хочете бачити саме ПАРЄ? Ви говорите про довіру, так, про розвиток ПАРЄ. Ми знаємо, що рівень довіри українців до Верховної Ради падає кожного року. Чи насправді українські делегати можуть показати ПАРЄ, як треба працювати? Чи можливо, що ПАРЄ повинно щось показувати нам, на вашу думку? Рівень довіри до Верховної Ради не може падати, тому що він вже упав нижче плінтуса, нема вже куди падати. Повернути довіру до Верховної Ради можуть мої ініціативи, які я висунув. Це після президентських виборів внесення змін до Конституції, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік, заборона більше ніж двічі обиратися в депутати, привести молодь до парламенту замість пенсіонерів, які там сидять, і тільки вперед ногами на байкове кладбище їх можна винести із зали парламенту затишно і теплого. І передбачити механізми відкликання, відповідальності. Щоб коли перед виборами брешуть, а після виборів не виконують свої зобов'язання, щоб відповідали за це мандатом, забирати мандат, кнопкодавство це дасть можливість припинити. От тоді буде авторитет. А ключове, щоб парламент приймав рішення на відновлення економіки, на те, щоб кожна українська сім'я, а не тільки сім'ї президентів, суддів і прокурорів, мала можливість працювати, заробляти і достойно жити в рідній країні. Парламент має відкрити двері до реалізації кожній українській дитині, а не тільки дітям мажорів. Депутати своїх дітей тягнуть до парламенту, потім ті діти своїх онуків тягнуть до парламенту. Хто буде вірити у таку країну і в таке майбутнє? Тому я приведу молодь до влади, і не мажорів, а тих, хто все життя всього сам добивається. А приклад ПАРЄ не парламент український має показувати, а український народ сьогодні показує приклад. І Раді Європи, і європейським лідерам,
і парламентській асамблеї Ради Європи, як треба відстоювати принципи, як треба боротися за свободу, за незалежність, за принципи, і як не треба їх розмінювати на гроші, яких все одно ніколи не вистачає, скільки б їх не було. Сьогодні дефіцит бюджету Ради Європи 60 мільйонів євро. Як вони хочуть закрити цей дефіцит? За рахунок зради принципів, давайте вернемо російську делегацію. Росія, яка не виконала жодних резолюцій ПАРЕ, яка окупувала Крим, Донбас, вони пропонують її вернути, щоб закрити бюджет. Ви бюджети скорочуєте, бюрократію скорочуєте, економте на собі. Генсек Ягланд йде он через півроку на пенсію, він отримає величезний пакет соціальних пільг на кілька мільйонів євро. От замість повернення російської делегації, хай від пільг відмовиться, як я за свої гроші сюди прилетів. От хай генсек ЄС, Ради Європи, покаже приклад, відмовиться від бонусу кілька мільйонів євро і залатає дірки в бюджеті Ради Європи. І принципи будуть дотримані, і дефіцит трошки зменшиться. І не зраджуватиме українців, які сьогодні борються за нашу і вашу, дорогі європейці, свободу.